У Тернополі попрощалися з 38-річним бійцем Андрієм Федорківим. Військовий загинув 28 травня у Запорізькій області. Провести тернополянина в останню дорогу прийшли майже 300 людей – це родичі, друзі та колеги чоловіка. Серед них Юрій Лутоцький, який товаришував з Андрієм 7 років. Був патріотом своєї країни, він старався щось зробити краще в тому житті, займався своєю справою, хотів розвиватися постійно. Під супровід військового оркестру тіло військового віднесли на Миколинецьке кладовище. Там над труною розгорнули державний стяг. Після цього рідним загиблого вручили грамоту пошани та скорботи. Поховали бійця на Алеї Героїв поруч з іншими загиблими в російсько-українській війні. Провести в останню дорогу друга прийшов Юрій Коренківський. Чоловік розповів, Андрій разом із дружиною мав бізнес, зоомагазин та клініку для тварин. Що він, що жінка, то вони в тому жилися. У бійця залишилися двоє дітей, розповіла його братова Галина. Сім'янин був причудовий. Дітьми, як було сказано, вже на службі ходив і до церкви, з маличку, з пеленок їх і ростив, і годував, і купав. Таких батьків дуже мало. На початку березня Андрій Федорків самостійно вступив до лав Збройних сил України, розповів його дядько Володимир Струтинський. Чоловік каже, племінник був стрільцем-санітаром. Немає кращої смерті, напевно, як вмерти за батьківщину для чоловіка. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.